там не приїде. Вже, коротше, поліція боїться писати. Що? Зараз приїде. Я казав. Поліція боїться, що він погрожує, що звільнює. Вже ще раз, у нас є свідки, які кажуть, що там було. Ну, а я зараз поліцію спати кажуть, добре? Ну, що ти ще не? Почуєте, що? У нас є свідки, які кажуть, що там було. Ясно, вже почуєте. Дані нам, дані. Дві хвилини, ми повинні спати. Аби їх сказати спати. Ні. Ну, що ти ще не? Чого ми разом усвоїли? Як ви стверджуєте? Так. Так. Те, що він привезе, нічого не поміняє. Про все. Thank you.